Здравствуйте, здравствуйте. В эфире Черноморская телерадиокомпания. С вами ведущий Владислав Майструк. А моим собеседником сейчас будет Олег Лесной, политический аналитик. Здравствуйте. Добрый вечер. Вот вчера вечером случилось такое событие. Было обстреляно окно кабинета генерального прокурора Виктора Шокина. Контекст всех этих событий известен, то есть это мы имеем и задержание господина Корбана, акции протеста, разного рода обвинения обоюдные, ну и не только, потому что, ну, не надо тут стрелку на Корбана показывать, по крайней мере, рано, да, тем более, что мы тут не следователи. Вот. А вот главный военный прокурор Анатолий Матюс сегодня показал из кабинета генерального прокурора Шокина, вот куда стреляли. Давайте посмотрим. Від підлоги вбачається отвір великого формату, який прошив наружне скло наружного периметру і зупинився на броньованому склу ось тут, між металічною конструкцією і стеклом. Напрямок цього вистрілу фактично свідчить, прошу розступитися, поверніть камеру в сторону моєї руки. Розступіться, будь ласка. Розступіться, будь ласка. Фактично, можете мене відняти, свідчить про вистріл у сторону людини, яка сиділа чи мала сидіти на цьому стільчику. Тобто постріл був прицільний однозначно з використанням тепловізора і потужної зброї. Інші два постріли, прошу сюди. Інші два постріли, оскільки це було в нічний час, видно, тому що не поділені поверха і було погане освітлення, ми так припускаємо і слідство припускає, були здійснені на секцію вище, теж на висоті сидіння людини, але ці два постріли відбулися на секцію вище. Кулі вилучені з місця події. Зараз проводяться трасологічні і балістичні експертизи, а також інші слідчі дії. Навпроти, ми бачимо приміщення, офісний центр корпорації «Укрпідшипник», а також продовження його з арештуваннями приміщення школи, де слідство розглядає версію, що там був снайпер, або в тих наступних будівлях, які розташовані далі. Зараз проводяться допити всіх мешканців, які встановлені для можливості встановлення обставин, чи бачив хтось, чи відчував, чи знав обставини, чи бачив підозрілих людей, чи підозрілі предмети. У сусідньому новому будинку були виявлені пошкоджені горище і збиті буквально перед, це висновок дасть експертиза, були віднайдені замки, які були збиті на горище. Тобто не виключається, що тут був спостережний пункт, вистріли проходили з іншого боку. Вот. Вот такая вот динамика, судя по тому, що говорить прокурор Матюс. Вот. Здание Генеральной прокуратуры Украины, их несколько в городе Киеве, вот там, где вот здание, в сторону которого стреляли, это современное здание, оно покрыто такими стеклянными панелями, которые светоотражающими, поэтому с улицы не видно, кто находится внутри. Вот мне к вам такой вопрос. Вот если бы вы были у здания Генеральной прокуратуры, ну вот там, где это все произошло, вы бы смогли бы с улицы указать окно генерального прокурора, от це його кабінет. Я думаю, що тут це був акт залякування. Да, ну, можна тут питання в чому? Откуда чоловік знає, що це іменно кабінет прокурора, іменно то окно? Ну, дивіться, якщо вірити військовому прокурору, то він сказав, що там певний час велося спостереження. Я зрозуміло, не спеціаліст в кілерській справі, але якісь фільми дивлюся, і там зрозуміло, що такі події не робляться за одну хвилину, за одну годину. Тобто люди знали, куди стріляли, але інше питання в тому, чи вони хотіли фізичної шкоди завдати. Тобто, чи хотіли вони вбивати. Тим більше, що знали, куди стріляти. Тобто, вони один раз стрільнули.
чисто гипотетически правильно, потому что, ну, если бы пуля пролетела бы вот то первое отверстие, которое нам показывал господин Матюс, оно бы могло попасть в господина Шокина. Вторые же отверстия, они находились левее и наверху, намного выше, то есть там уже, ну, человек, ну, не может получить пулю, ну, никак. Ну, там просто наперечечный громадянин стрелял. Вот, однозначно. Так вот вы говорите, и мы тоже тут гадаем, да, ну, потому что, понимаете, вот когда вот происходит нечто с генеральным прокурором, ну, я ожидал обращения президента, я ожидал брифинг к самого генерального прокурора и так далее и тому подобное. Тем более, что прокурор, как нам всем известно, он говорил, что ему уже угрожали жизнью, он поэтому ездит на самом дорогом Мерседесе, который да есть вообще в нищей стране, генеральный прокурор в нищей стране ездит на самом дорогом Мерседесе. Нет, конечно, надо обеспечивать его безопасность. Ну, есть, может быть, более бюджетные варианты для страны в целом. Тут для громадян більше сигнал, тому що якщо прокурора стріляють генерального, то просто людина взагалі... Многие задають себе вопрос, стріляли ли генерального прокурора Шокіна. Ну, я впевнений, що це акт залякування або інсинуації, може бути. Да, тут в чому ще вопрос? Дело в тому, що вчора появились опять-таки публічні, да, сообщення, що многие народные депутаты, которые раньше не подписывали письмо, которое, ну, там эти подписи, да, там 150 надо собрать подписи, чтобы направить президента, мы просили, чтобы он решил этот кадровый вопрос. Вот. И вчера тоже вот несколько таких достаточно громких имен подписали эту, ну, не петицию, это обращение, да, там среди которых Мустафа Найем и Сергей Лещенко. Вот. И тут вечером такая ситуация происходит. Вот мне такой вот к вам вопрос. Вот уволит ли президент Шокина при таких обстоятельствах? При том, что надо еще вот, чтобы опять полностью быть в контексте, надо еще вспомнить, какое мнение о господине Шокине в Евросоюзе и в США? Ну, розумієте, тут виходить так, людину, яку хочуть вбити, значить вона щось робить правильно. Не факт. Ні, ну, в цьому... Може бути, наоборот? Чому і не... Ну, можна тут дуже багато версій. Ми можемо конспірологічні версії намалювати як мінімум 5, що це якийсь месник, який подивився телебачення, зрозумів, що Верховна Рада не здатна зібрати цих 150 підписів. Президент не хоче його відправляти. І вирішив там взяти зброю, і в нас дуже багато людей, які вже перейшли межу вбивства в плані захисту батьківщини, так? І тут він прийшов і от вистрелив. А от не работает, потому що от я, наприклад, да, у мене нету карабіна, ну навіть якщо б був би, я б не знав, в яке окно стріляти. Я поняття не маю, де сидить генпрокурор. Поэтому или там є крот, или как? Ну, я не знаю, как. Ну, как, ну, по-перше, що скоріше за все ми не знаємо правди. Це інші інформаційні приводи просто його за ну так завуалюють, а потім ми потихеньку. Це ж, ну, ясно, що для держави будь-якої це значима подія. Але в нас дуже багато інформаційних приводів створюється щодня. І, ні, ну подождіть, ми ж, ну, я як журналіст, я не умалішений. Я розумію, що новості кожен день різні, да, ну, покушення на генерального прокурора це із ряду вон виходящих. Да? Ну, то есть меня умалишенным не сделают. То есть меня не заболтают какими-то другими темами. Другое дело, что, ну да, как бы, я-то не следователь, да, мои возможности ограничены. Ну, и вернусь к вопросу. То есть вы считаете, что президент не будет увольнять Шокина в таких условиях? Думаете, нет. Ну вот посмотрим, чем это закончится для Украины. Окей. Еще одна тема. Вот сегодня Юлия Тимошенко заявила, что ее фракция не будет голосовать в Раде, если не будут выполнены определенные требования. Вот какие. Вчера у нас была зустріч коалиции лидеров фракции разом с президентом, премьером и головой Верховной Рады. Мы спробовали пояснити, що іде реальний розвал по всім напрямкам суспільного і державного життя. Ми спробували пояснити, що по опитуванням дуже авторитетних інституцій від 68 до 72% людей вважають, що влада рухає націю не в вірному напрямку. Підтримуючи Європейський Союз і НАТО, вони вважають, що помилково обраний економічний соціальний курс. Це означає, що ми хотіли вчора проговорити і виробити шлях
але ми почули від прем'єр-міністра, що все добре, і що після субсидії тарифи для людей будуть нижчі, ніж вони платили до підвищення, що все в порядку в країні, все йде путем. Я звертаюся зараз до парламенту. Тільки тут у нас може серед всіх фракцій бути створена відповідальна команда, яка візьме відповідальність за наведення ладу в державі. Уряд з цим не впорався. Наша фракція заявляє, що до того моменту, поки не будуть прийняті тарифні закони, продовжений мораторій на продаж землі, скасовані 10% мита, яке додатково платять на митниці, а також скасовані податки на пенсію, ми не голосуємо за жодні закони, крім соціальних. От слова Юлії Володимирівни Тимошенко. Ну от, як ви вважаєте, чого на самом деле хоче Юлія Володимирівна? Тут зрозуміло, до неї можна задати риторичне питання, яке не завжди турбує. А в оцю тарифну політику вона особисто зробила внесок ще тоді, колись давно, коли укладала угоди дуже цікаві. Тут зрозуміло, що людина хоче влади. Причому набагато більше, чим вона зараз має фракції тоді, ну, на нинішній момент. Я думаю, що якби політики дійсно хотіли вирішити тарифне питання, вони б всі свої амбіції, кожен з політиків, те, що на екрані, і ті, що були до... Да, якщо можна будуть... показати для зрителей, там у нас Олег Ляшко, лідер радикальної партії, який організував, да, тарифний майдан, і Юлія Тимошенко, яка тему тарифів одразу как бы, на її оседлала. Ну, тарифний майдан вона не зробила, ну, от посетила. Але да. Вона з цього отримала певний рейтинг на виборах, її політична сила, да, ну, да. Певний плюс вона отримала, так? І мені здається, що їм треба було всім просто, якщо вони за народ так переживають, полишити свої політичні амбіції і вирішити хоча б це питання. Я думаю, що їм вирішення цього питання зовсім не потрібне. Їм потрібно тільки те, щоб можна було з трибуни звинуватити того ж Яценюка і кого завгодно. Угу. Тут, як завжди, у Юлії Володимирівни дуже гарно виходить бути в опозиції, тому що там дуже просто бути, і там не треба брати на себе відповідальність. Просто треба казати не так, а як, це вже питання журналістів, політологів, які потім повинні пояснювати, як виходити з положень. Тому тут боротьба за владу, тут чітко було сформульовано те, що треба створити команду, яка має боротися. Переформатування як не коаліція, переформатування, по суті діла, Кабміна. Так. І я так розумію, що зараз коаліція перебуває в жорсткому клінчі, і з цього питання, з цієї проблеми, я не знаю, як, чи вийде коаліція в цілою. Тому що дуже хитається багато стовпів. І... Да, там, якщо я не ошибаюсь, якщо виходять дві фракції, вони можуть вийти, по ідеї, да? Ну, це самопоміч і Батьківщина. Ну, или президент будет уговаривать свою фракцию, ну, президент, не знаете, президент, или там фракция блока Петра Порошенко, ну, значит, президент будет уговаривать своих создать широкую коалицию, но я боюсь последствий здесь, ну, на Банковую, я не дойду до работы, не делайте этого, тут будет просто страшно. И ой, у нас немного времени, еще одна тема, вот в Киеве под Верховной Радой сегодня были сторонники политической партии УКРОП. Они протестовали против задержания Геннадия Корбана. Вот давайте посмотрим видео. У меня к вам один вопрос будет. Слава Украине! Пускай они услышат. И я звертаюсь до всех патриотичных, демократичных сил объединяться, бо на месте Корбана может быть будь-кто из нас. Бо як тільки пройде номер з Корбаном, посадять Ляшка, посадять Дубініна, посадять всіх, хто не мовчить. Але я Петру хочу сказати, Петро, не залякаєш, ми тебе не боїмося. Прийшли відстоювати, по-перше, свої слова, ідеали Майдану, ці, що зараз поклюжить влада. Чомусь заарештовуються патріоти, а для вбивць ДНР, ЛНР, амністія та особовий статус. Что творится? Приехали поддержать нашего лидера Геннадия Корбана. От произвола нашей власти. Мы с ребятами его воевали. За человек очень помог армии на первых порах. Помогает до сих пор. А так как относится к таким патриотам, то может завтра и с нами так же самое. Поэтому мы приехали.
А если я останусь дома, каждый останется дома. Посадят сегодня Порошенко, завтра Порошенко вчера посадил Корбана, сегодня посадят второго, третьего. И послезавтра просто нельзя будет выйти на улицу и что-то сказать. Закроют рот всем. Я из места Миколаева приехал. Вимовити своє незадоволення діями влади, що вони сажають патріотів, а не регіоналів, які привели в нашу страну війну. Сейчас все это делается для того, чтобы запугать людей, для того, чтобы сказать, что все, что было на Майдане, это неправильно. Слишком большое количество людей прошло через фронт, прошло через волонтерство. Этих людей уже не напугать. Поэтому на все угрозы, на все залякивания хочется мразоте с Банковой сказать «fuck off». Вот, вот мы видим акция протеста против задержания Корбана. Самое интересное, мы там видим членов, представителей коалиции, как говорит Юлия Владимировна, которые... Ну, посылают буквальным прямым текстом президента, своего партнера по коалиции. У нас минута. Ну, я, якщо особисто, то дуже не сподобався цей момент, тому що посилати президента з вулиці – це дуже не тактовно, тому що він це символ держави. Подобається, він не подобається, тому кожен депутат має вести себе, скажімо, морально, високоморально і бути взірцем. А що піаряться на новому затриманому, ну, це у політиків цього не віднять. Вони, це їх хліб. Угу. То есть вы не думаете, что это как бы такие предпосылки для такого нового образования, такого даже экстрапарламентарного? Чисто гипотетично, если послушать Юлию Володимировну и эти посылания, то, возможно, и что-то формуется, але чи воно буде життєдатним и корисним для держави, это дуже велике питання. Все надо только понять, какая цель. То есть или отмазать Корбана, или досрочные парламентские выборы, которые хотят... Ну, я там с некоторыми депутатами говорил, они все хотят выборов досрочных. Кто-то потому что погорячился, кто-то потому что это ему уже надоело, кто-то потому что говорит, так жить нельзя. Ну, поживем, увидим. Сейчас спасибо, да, Олегу Лесному, политическому обозревателю, за эту беседу, а вы оставайтесь с нами.